повернутися до причини взагалі цих демаршей. Да? Очевидно, що напередодні місцевих виборах окремим політичним силам вигідно позиціонувати себе або в опозиції, або шукати ось такі площадки для кращого позиціонування перед виборцями. Це перше. Друге, що очевидно, це повна безвідповідальність таких політичних сил. І кому вона вигідна сьогодні, кому вигідний хаос, така деструктивна робота парламенту тільки Кремлю і Російській Федерації.